День міста у Шостці відзначають 3 вересня. Для місцевих жителів цей понеділок – вихідний, тож із самого ранку збираються на центральній площі. Насичену програму святкових заходів відкриває 6-ка «Арт-степ». Першими на площі з'являються працівники казенних заводів «Імпульс» і «Зірка». Далі – Науково-дослідний інститут хімічних продуктів. Під оплески один за одним крокують колективи місцевих підприємств, закладів освіти, медицини та культури. Далі виступи спортсменів та творчих колективів. На адресу жителів Шостки лунають привітання. Наше місто живе і розвивається. До нашого міста приєдналася Брожіївка. Наші промислові підприємства оборони працюють ефективно. Наші хлопці захищають наш мир і спокій на Сході. А наше завдання – берегти мир і спокій в наших сім'ях, в нашому домі, в нашій Шостці. В цей день ми згадуємо всіх тих, хто боронив нашу рідну землю, віддаємо шану живим, згадуємо хлопців, які боронять нашу рідну землю на Сході України. Тому, маючи нагоду, я хочу привітати вас зі святом, побажати вам миру, щастя, благополуччя і всяких гараздів. Зі свята вас! Вважаємо мир. Уважаемые жители и гости Шостки, я очень рад, что мы находимся здесь и поздравляем вас от нашей делегации, от всей Литвы очень сердечно с вашим праздником. Литва и Украина всегда друг друга поддерживали, так исторически уже сложилось, и в эти трудные времена для вас тоже как можем, но поддерживаем и желаем вам мира и победы, потому что мир только с победой, без победы нету мира. Желаем вам мира, счастья и процветания. Литва та Украина завжди была, є и буде разом. Шостка – місто працьовитих і відданих краю людей, які завжди підтримують одне одного. Допомогу громади постійно відчувають бійці, які боронять наш мир на сході України. Від імені особового складу 13-го окремого піхотного батальйону, який зараз виконує бої завдання на сході України. Прийміть найщиріше вітання з Днем міста та річниці звільнення міста від німецьких загарбників. Ми на сході робимо все для того, щоб тут цей день Шостка могла відзначити своє місце, День міста, щоб Шостка могла спокійно жити та допомагати фронту. Ми відчуваємо вашу підтримку, вашу турботу. На днях у нас був міський голова Микола Петрович, ми розуміємо, що кожен із вас готовий допомогти. У День міста згадують про героїв, які визволяли Шостку від загарбників. Військові покладають до обеліску слави гірлянду пам'яті. Так розпочинають святкування, яке триватиме до пізнього вечора. Міська рада підготувала для шостканців десятки мистецьких, спортивних та розважальних заходів, серед яких і змагання, і творчі майстер-класи, і насичена концертна програма. День міста – це саме велике свято для нашого міста. І я вітаю всіх шостканців з Днем міста. Щасти! Спасибо тим, хто на фронті, вони теж приїхали, ми їх підтримуємо і будемо далі підтримувати. Спасибо тим, хто працює на промислових підприємствах, будівельній галузі, в освіті, медицині і таке інше. Всі працювали добре, і тому сьогодні всі святкуємо святом. Шостинська громада – одна з провідних на Сумщині, одна з великих, та яка завжди йде попереду втілення всіх реформ. І ще раз підтвердження, створена міська громада – перша в Україні, можна сказати, з містом обласного значення. За кілька метрів від площі проходить фестиваль «Українські подвір'я Шосткинщини». Із центру сучасного міста відвідувачі переносяться в старовинне село. Хай вам добре буде, хай ще три сонечком доля посміхається, гарною піснею море розливається, ай завжди робить диво, щоб жилось вам люди. У світлицях висять рушники, повсюди линають веселі народні пісні, а на столах – яскраві та смачні наїдки. Вареники, дируни, хліб з нового урожаю, смажена риба та овочі.
Гарні речі із бісеру дівчата вишивають, мотаночки, у нас і майстер-класи показують. Так що готували багато страв українських. Будемо пригощати і вас запрошуємо на наше подвір'я, щоб ви почастували. Свою гостинність і творчі здібності демонструють народні колективи району. Наші жінки дуже роботячі, тому що ви самі знаєте, в селі встають дуже-дуже рано, годують корівок і по хазяйству бігають, і вони і ще ці дівчата приготували млинці, деруни, пиріжків напекли. І сьогодні все це вони привезли на наш святковий стіл. Найбагатшу колекцію вишитих рушників презентує народний фольклорний колектив «Криниченька». Ці панянки вміють розшифровувати таємні коди українських орнаментів. Оце лінія землі, так? Далі сюди йдуть корні, це наші предки, а тут ягодки, це наші діти, це наша сім'я. Шосткинці від побаченого у захваті. Дуже хороше, весело, всього багато. На сусідній вулиці готують солдатську кашу. На частування запросили ветеранів, дітей війни, учасників АТО. Гречана каша з м'ясом містянам до смаку. Дуже. Такі ж гарні дівчата ж готували. Одночасно триває низка святкових заходів, зокрема спортивні змагання. До Дня міста проводять турнір з боксу, естафети на гіроскутерах, бампербол. Найбільше глядачів збирають богатирські ігри. Справжню чоловічу силу і міць демонструють шосткинці. Учасники є найменший сьогодні Кавадим, 18 років, тільки випускник, найбільший за 30 років, дві команди, села Шостки і Стальні Жеребці. І зараз підняття полонахселя. Ну, вже 11 разів підняв Вадим і Женя. Ну, і багато чого буде. Колодязь будуть тягати, у колодязі 300 кілограмів будуть довантажувати до 400, перетягувати машину. Легкоатлетичний забіг «Біг для здоров'я» традиційно проводять щороку. Цього разу участь беруть більше 500 спортсменів. Кількість бажаючих популяризувати здоровий спосіб життя постійно зростає. Я підтримую здоровий образ життя також, і до 500 учасників буде. Розминку для спортсменів проводить відомий хореограф Влад Яма. Права нога перед собою рівна. Тягнемось до правої ноги. Права перед собою на п'ятку можна поставити. Довжина дистанції – 2 кілометри. Забіг розпочинається о 13-й годині, а вже за 5 хвилин і 15 секунд фінішує перший учасник. Все отлично, настроєння хороше. Спасибо організаторам за соревнування. Займайтесь бігом, любіть спорт. Всього хорошого. На базі арт-центру вихованці художньої школи зображають на стінах установи українця та українку, що прямують на зустріч одне одному. Митці проводять майстер-класи з гончарства та флюїд-арту. Взагалі кажуть, що коли рисують діти і самі вибирають цвіта, це як от їх аура. Тобто діти рисують свою ауру. Рисують не тільки всередині. Прийшло це к нам із-за границі, відповідно, да, ми наслідуємо. І все, і кожен дитина дуже швидко вірить в те, що він талантлив. В першу чергу позитив. У приміщенні арт-центру організували релакс-зону, аби містяни могли відпочити від яскравого сонця і насолодитись експозицією робіт фотографів та художників. На вулиці – десятки яскравих зон для творчості та самовираження. У нас от для дітей така площадочка для общої картини, де діти намагаються, ну, їм так завдання дали, створити картину, в якій, що б вони хотіли для улучшення міста, тобто, що б вони хотіли побачити в місті, доповнительно, помимо того, що вони вже бачили. Тобто, якісь пожелання. От. Інтересно потім буде подивитися і зробити виставку. Що далі? Ну, понятно, експозиція місцевих художників, плюс, опять же, роботи школи іскусств, і плюс фотовиставка. Малюють і творять красу навіть квадрокоптери. Оригінальний дрон «Артфест» збирає сотні глядачів. Як завжди, у Шостці не обходяться без використання новітніх технологій. Над їх розвитком працюють у міській раді та у потужному коворкінг-центрі. До дня народження здобутки у сфері сучасних технологій міста презентують на конкурсі IT. Міська влада організувала грандіозне свято, діляться враженнями городяни. Дуже яскраве свято. Вітаю всіх шосткинців з цим святом. Бажаємо здоров'я, щастя, добробуту, наснаги,
всього самого найкращого. Свято дуже цікаве, яскраве, багато позитиву, добрих емоцій. Ми дуже любимо свою шостку рідну, дуже любимо. Зріднилися з нею. До нас підходив зараз Микола Петрович Нага, вітав нас. Ми теж йому висказали свою любов до рідного міста, подякували йому за організацію такого свята. Спасибі сказали. На сцені у самому центрі міста запальна музика та оплески глядачів. Після свята сиру від місцевого виробника проводять конкурс молодих панянок «Українкою я народилась». Бабин біб розцвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Анастасія, дякую. Марія. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Невеличка перепеличка під полукіпком розпідпадьомкалась. Далі парад вишиванок «Сяйво вишитих узорів». Під час урочистостей Микола Нога нагороджує почесними грамотами військовослужбовців, відданих працівників підприємств та талановитих містян. Особисту мужність і відвагу, самовіддані дії, виявлені під час проведення АТО, сприяння зміцненню патріотичного духу в суспільстві та з нагоди дня шостки. Найбільше глядачів збирає вечірня концертна програма. Для жителів та гостей шостки виступав гурт «Денс Бенд», «Ляпіс 98» та «Ніколо Петраш». Дякуємо вам, що ви тут. Шостка вам подобається? Можна від вашого імені подякувати Петрашу за такий концерт? Можна? Вітаємо! Спасибо! І чекаємо в слідуючий раз. І просимо на біз іще до пісні заспівати. Згодні? Даю. Дякую. Микола Петрович Нога, ваші оплески. О 21-й небо над містом стає яскравим. Завершили святкування Дня міста Шостка запальною дискотекою. Яскраві фестивалі і видовищні спортивні змагання, IT-конкурс, найрізноманітніші смаколики і творчі майстер-класи. Щирі привітання, яскрава концертна програма, фейерверк і драйвова дискотека. Так Шостка відзначила день народження.